Кожний вуличний майданчик будь-якого дитячого садочка Димитрова – це частина казки, яка стала реальністю. Їх прикрашення практично не коштувало жодних грошей, а інколи ставало навіть необхідністю. Пеньки від спилених дерев – зараз це веселі, добродушні восьминоги. Є і лебеді з витонченими шиями, і поросята, а у малюків з групи пролісок є чудовий друг – страшило зі смарагдового міста. До недавнего времени находили, у каждого имелся обыкновенный простой мешок. Вот он набит соломой, сеном и потом уже соответственно украшен, чтобы он походил на чучело из волшебника изумрудного города. Казкові ідеї і їх втілення – це праця вихователів і батьків. Говорять, що по сусідству з такими предметами діти стають добрішими, а казкові герої також дають можливість згадати ті твори, звідки вони родом. Ми проводимо зараз конкурси на лучшую игровую площадку, на лучшее состояние двора. Все это посвящено, конечно, столетию города. Кожний дитячий садок – це здебільшого ретельно збережена матеріальна база радянських часів. Але було і справжнє будівництво. Завідуюча дитячим садком «Іскорка» говорить, ці кімнати – відображення її настрою того часу, коли з розбитих катакомб відновлювали приміщення для ясельної групи «Зірочка». Мы силами местного бюджета, силами, своими силами, также и с помощью родителей восстановили эту группу. Сейчас ее посещает 21 ребенок. Скажите, как много денег было потрачено и по времени, и сколько это вышло? Мы эту группу восстановили в течение 3 месяцев, было потрачено 33 тысячи. У дитячих садках Димитрова, як і майже скрізь, черги на прийом дітей. Але, можливо, найбільш бажаним, принаймні для дітей мікрорайонів Світлий, Східний, Молодіжний, стане дитячий сад «Посмішка». Він поки єдиний, який у цьому році може стати центром фізичного здоров'я і розвитку дітей. Ми будемо привлекати педіатрів для консультації, ми будемо комплектувати по показаниям здоров'я дитини ці групи, ну і, звісно, оздоровительные все мероприятия и укрепление здоровья, и закаливание, все эти комплексы, будем в комплексе именно работать над укреплением здоровья детей. Профілактика сколіозу і корекція осанки, лікування плоскостопості дошкільнят – те, що тут робили з дня відкриття садочка і аж до 1997 року. Для укріплення цієї бази виграли 10 тисяч гривень у конкурсі обласних міні-проєктів. Але без плавання і профілактика, і лікування не будуть повними. Потрібно відновити басейн, який не діяв 14 років. Мечты сбываются, я думаю, все-таки эта мечта общими усилиями как-то сбудется. Если мини-проект мы выиграли, я думаю, и макси-проект все-таки, небеса или власти оглянутся и поймут, что в городе, имея такой потенциал, но просто стыдно его не воспользоваться. Під час передачі від шахти імені Стаханова до системи «Міськво» за рахунок останнього було зроблено ремонт басейну. Але складність у тому, що за радянських часів тепла вода надходила централізовано. Зараз потрібні нове обладнання для автоматичного підтримання температури води, її очищення і хлорування. Вартість проєкту – близько 1 мільйона гривень. Дитсадок бере участь ще в одному конкурсі проєктів, за умови перемоги в якому можна отримати 500 тисяч гривень. Останні гроші будуть місцевими. Відповідь. Чи виграв дитсадок «Посмішка» так потрібні йому гроші, можливо, буде відомо вже наступного тижня.